Давайте всей Киевской Руси вітаємо з народом. Рука! Потрясающе! Секущий удар! Вы бачите, что головы сарацинов лежат на долице. А теперь сейчас Бас будет демонстрировать самый преступный и небезопасный удар. Смотрите внимание! Він сховав саблю за кисти руки. Ось я його суперник. Я взагалі не бачу, чи є зброя у нього, чи ні. Але на фінальній стадії, коли до мене під'їде, вона за секунду з'явиться. І вже майже ніхто не зможе на це зреагувати. Отже, саме небезпечний удар. Ваші області, ви бачите, що новий вищий галас. Все. Збив, розсік, розрубав. Голопожарний, воєвода Барс. Воєвод Рубка Сабель. Вірвєна, Індіана Койок. Наш ідеальний Київ, столиця Великого князівства, Київська Русь. З покровом вас, з ним козачество, з ним захисника вітчизни.